найголовніше, і ви вже про це сказали в ефірі, да, що цей документ нарешті був прийнятий. Бо мені було дуже складно говорити з міжнародними партнерами протягом того періоду, коли я займалася громадською діяльністю, або перший період, коли ми прийшли на позицію там, в керівництво постійного представництва, да, пояснювати, а чому документ такий, да, він досі не з'явився. І тому якби те, що він з'явився, це вже головне. Да. Теж дуже важливо говорити про те, що дійсно наскрізною лінією через весь документ йде питання зв'язків з нашими громадянами, надання їм різного роду сервісів. Да. Звичайно, що дуже важливо, що там з'явилося питання Кримської платформи, тобто всі ці речі, які говорили про адміністративні послуги, про там збереження зв'язків шляхом надання там онлайн-послуг. Наприклад, ми були тою інституцією, яка наполягла на тому, що питання розвитку онлайн-послуг для кримчан, воно там має бути. Да? Або питання пов'язані з перехідним правосуддям, да? Тобто яким чином ми будемо долати наслідки війни. Про це треба вже зараз задумувати. Тобто багато речей, яких і не було в тому числі в попередніх якихось документах, да, або загалом не пропрацьовувалось активно. Бо, наприклад, перехідне правосуддя, ми зараз готуємо ще концепцію щодо перехідного правосуддя, і фактично стратегія стала ключовим зараз документом, який прийнятий на рівні держави, да, де перехідне правосуддя вже якби існує. Інше від пропозиції закону про відповідальність, чи це один і те ж? Перехідне правосуддя, я коротко просто поясню, включає в себе 4 основних елементи. Питання відповідальності за найтяжчі злочини, які відбуваються. Це відшкодування жертвам таких порушень. Да? Це право знати правду, тобто хто вбив Рішата Ахметова, да? Хто викрав Ервіна Ібрагімова, яким чином відбувалася окупація і збройна агресія Росії, да, ряд інших питань. І мати право знати цю правду. І четвертий, останній елемент – це реформи задля неповторення. Да? Тобто, що потрібно зробити у сфері там, законодавчій, там, в площині правоохоронній там, і так далі, або в безпековій, гуманітарній і так далі, щоб цього більше не було. Да? Тому що ми розуміємо, хоч це і є збройна агресія Російської Федерації проти України, але все ж таки ми розуміємо, що протягом тривалого часу, до того, як не сталася окупація Криму, Київ офіційний, да, на Крим мало звертав увагу, да, не здійснював якоїсь гуманітарної, інформаційної політики. Відповідно, це теж включається. Тому це 4 такі основні елементи. І це питання відповідальності, це є один з елементів, тому не можна робити такий упор лише на питання відповідальності. І вся система, вона працює, коли всі 4 елементи, вони пропрацьовані, да, коли людина і знає правду, і ті люди, які це порушують, вони несуть відповідальність і так далі, і так далі. Які закони передбачається ухвалювати навздогін цієї стратегії? Важливо сказати, що насправді рішення щодо ухвалення стратегії, воно приймалося 11 березня на Раді національної безпеки і оборони України, так, засіданні. Відповідно, Рада нацбезпеки, і це навіть є в рішенні і в цих супровідних документах, я думаю, ви це бачили, так, що дане завдання Кабінету міністрів України, уряду українському, розробити протягом 3 місяців план заходів до цієї стратегії. Оце є дуже важливим, тому що цей документ, його, звісно, почали критикувати, хтось схвально ставиться, да? Хтось побачив там одне, хтось інше побачив. Це добре. І коли критикують, добре, коли там конструктивну критику, або там не тільки конструктивну критику, це абсолютно живий, нормальний процес. Да? Але це public policy документ, як називають, тобто це публічний документ, це заява держави щодо того, а що ми робимо. І це не означає, що тих дій, які вже робилися, бо зрозуміло, що міжнародні дії, вони вже і так робилися, да, з боку української держави. Або там санкційний режим, да, він і так же ж теж працював, зрозуміло. Але це мало увійти в стратегію. Да, і після того, звісно, що буде пропрацьовуватись план заходів. І він буде більш детальним. Якась частина може бути закритою, звичайно, що і це нормально.